от виобразіть собі, українці, як азовці в цьому аді кромішному, немислимим для людських варунків існування, от вони сидять і думають, як би їм цього пекла вибратися. І не так вибратися, щоб, о, як Дебальцева колись там Порошенко вибрався, а так, щоб і самим врятуватися. І терени, території наші нині України врятувати. І що придумати? Щоб офіс нарешті щось би, бо вони ж там дуже мудрі. Ну, треба, наприклад, там, коли там привітствие, там, ну, слава Україні, ну, давайте там, слава Арестовичу, там, а інші будуть там, і Фрейду слава, а інші там, наприклад, там, тут там, саєнтологія слава, там, Хабарду слава, там, Будді слава. І хтось в 25-му кадрі, врятуйте азовців, врятуйте азовців. Та не кажуть, ну, щоб їх почула Банкова, щоб їх почув Арестович. Ну, слава героям, слава Арестовичу, слава саєнтології і тому подібне. Ну, що ще можна вимислити, придумати, щоб врятувати наших героїв? Наших героїв сьогодення, ненькі України. І ось коли Арестович каже, що ми, наших воїнів, Азов, Азовсталь, ніколи не зрадимо. Хто би сумнівався? Звісно, не зрадимо. Таку дурню казати нема сенсу, що ніхто не зрадить наших азовців. Але, наприклад, залишити, коли вони вже залишені як 2 місяці, це можна. Потім я вже не буду порівнювати з повстанням Варшавським, коли армія Крайова повстала, маючи надію, що армія радянська якби їх визволить. Не визволили. І гітлерівці, нацисти, кинули їх, армію Крайову, повстанців Варшави, в тюряги. І вони там відсиділи, ну, в середньо нормальних варунках. І потім вийшли. Нікого там не розстрілювали, пазногті не виривали і тому подібне. Але ж не дай Бог, щоб сталося, що би зробили азовцям, це ми добре вже знаємо. Так що інтернування, полон, пленіння – це рівнозначно смерть азовцям. Але це не зрада. Але так залишити, щоб у них не було опатрунків, перев'язки робити собі, щоб кров'ю зійшли, щоб у них не було антибіотиків, там, левомицетина, левоміколя, котрий з ран лейкоцити відганяє на зайве і тому подібне. Тобто, не треба зраджувати, вистачить тільки залишити їх самих. Бо Жданов каже, що наші вже і путіновські орки, орди вже видохлись. Але порівняти видохлись у Сталі з азовцями і з ЗСУ, котрий має, дякуючи Богу, все нормально, дякуючи їм насамперед, ВСУ, ЗСУ України мають такі підкріплення. Що не скажеш о азовцях?
По-іншому сказати, в військовому сенсі я теж розумію, що щоб наступати, це по-іншому, ніж оборонятися. Бо потрібні гаубиці, танки нові з НАТО, котрі допомагають нам боротися з заразою ауєшною, уркаганівською, путіновською. Треба ще згубити стільки людей, щоб визволити азовців. По-іншому сказати, що вони з однієї сторони відтягують на себе величезні сили путлерівські, російські. А з іншої сторони, ну, витягують вони як роботи. Так, їх завели, налили їх масло, їм масло технічного, і вони працюють там, як кіборги. А з іншої сторони, щоб їх визволити, то треба величезні сили втратити і потуги, і тому подібне. Коротше, навіщо тоді, інші скажуть, військові, там, командири, навіщо вони туди поперлися? Щоб тепер їх визволяти. Ну так, по-іншому можна сказати і за Дебальцева, і за Широкіна, і за той самий Маріуполь. А навіщо вони туди поперлися, блин? Нехай би Порошенко здав би і Крим, і Маріуполь, уже би давно би і Одесу оточили, і все. Навіщо так визволяти взагалі, так? Проведена мобілізація. Треба, ну, якимсь чином ліпше, ну, більше наполегливо, так, як боронять вітчизну свою, ті самі нашу вітчизну, неньку, Україну. Так само, як боронять азовці. Так більш робити це наполегливо, а не випіндрюватися в ефірі і розповідати, в якому пінджакі був сраний грьобане животне, це Шойгу, шайтан, шаман, це долбанутий, блядь. Чи в військовому формі був, мундурі, чи не в військовому. В той час, коли на Азов сипляться тонни, мегатонни авіаційних бомб. І вони там боронять і не віддають Азовсталь, бо їм буде смерть. Але ж їх визволяти треба, допомагати їм треба. Це ж наші герої України, котрі не тільки там відомі вже на цілий світ, вже поляки самі отакі очі таращать, ніфіга собі. Онлайн постійно Азов, Азов, Азов показують. І кажуть вже ті поляки, котрі були до українців, ставили, що те, українці там працюють тут. Тупі не вступили в НАТО в свої часи, а тепер невідомо що з ними. І ті отакі, блін, п'ятаками очі, що як так можна? 2 місяці взимку, не маючи, ну, капець, отаких варунків для життя, блін. А вони воюють. Це немислимо. А політично може бути так, що, ну, вони будуть зараз герої, більше герої, більше мати більший, в сотні рази більший вплив, ніж, ну, Офіс Президента, ніж... Коротше, щоб там не було, але Бог хоче, щоб азовців визволили, і щоб вони були нашими живими героями.